Так, зараз ще хвилинку, і почався запис. Супер. І ще раз нагадаю, як перейти в консоль адміністратора. Якщо ви використовуєте Chrome браузер, ви можете натиснути на ваші додатки справа і натиснути на адмінку, чи через пошукову строку прописати admin.google.com. І також ви увійдете в консоль адміністратора. Через оновлену сесію. Супер. Взагалі, що таке управління мобільними девайсами чи кінцевими точками? Ця можливість є у такого identity, як Cloud Identity. Google є унікальним провайдером такого ідентифікатора. Він використовується в багатьох системах. Наприклад, на багатьох сайтах ви бачили можливість увійти за допомогою облікового запису Google. Саме це використовує, саме в цьому функціоналі використовується identity та токен нашого користувача. Які бувають взагалі конфігурації? Конфігурації бувають два типи. Взагалі їх навіть і більше, але основних це дві. Перша конфігурація, вона називається з англійського BYOD, Bring Your Own Device, що означає дати свій девайс в управління. І друга – це конфігурація COVID, управління корпоративним пристроєм. Різниця в тому, що якщо це корпоративний девайс, наприклад, чи девайс, який належить нашому закладу, то ми можемо додати його в консоль адміністратора, і таким чином ми можемо на цей девайс накидувати більше налаштувань. Наприклад, заборонити взагалі приєднатися там до мережі, яка не входить до нашої корпоративної, наприклад, заборонити включати, умікнути, припустимо, роумінг чи робити дзвінки. Ця можливість є, і сьогодні ми подивимось, де це знаходиться, як це вимкнути. Перше, що нам потрібно, перейти в наші пристрої. І ось тут у нас є списки: мобільні пристрої, кінцеві точки, пристрої Chrome, керовані веб-переглядачі, це наші браузери, і обладнання Google Meet. Давайте почнемо з універсальних налаштувань. Нам потрібно натиснути мобільні та кінцеві точки. І ось тут є у нас налаштування. Перейдемо до універсальних налаштувань. І в загальних ми можемо обрати керування мобільними пристроями. Взагалі для керування є два основних типи управління нашому пристрою. Перший – це базове управління, і друге – це розширене. Різниця в тому, що базове, воно більш м'якіше. Тут мається на увазі, що воно не потребує якихось там надконфігурацій. Воно надає змогу логінитись з пристрою нашого, з мобільного девайсу, наприклад, маючи пароль на девайсі, входити в обліковий запис. Якщо ми використовуємо основний, без агента, нам не потрібно встановлювати ніякий контролер. Контролер мається на увазі додаток на телефоні, через який ми отримуємо інформацію з телефону до нашої консолі. Якщо ми увімкнемо керування пристроями базове, то користувачу потрібно буде що зробити? Йому потрібно встановити пароль на свій девайс. Ми можемо цю фічу вимкнути, наприклад, ми просто можемо увімкнути базове управління і при цьому вимкнути обов'язковий пароль на пристрої. Якщо, наприклад, ми увімкнемо обов'язковий пароль, а у користувача на девайсі не буде паролю, то в нього не буде можливості увійти в його пошту чи, наприклад, увійти корпоративний сервіс за допомогою його корпоративного облікового запису. І також є розширений тип управління, який вимагає якраз таки встановлення додатка Device Policy. Це наш контролер. Цей додаток ви можете завантажити через App Store
чи через Play Market, дивлячись, яка операційна система. Також ще скажу, що сам MDM, управлінням мобільними пристроями, воно розповсюджується на дві платформи. Це перша – iOS, і друга – це Android. Під час встановлення цього додатку нам потрібно буде створити корпоративний профіль, як це, наприклад, буде виглядати на Android. Наприклад, у нас є наш інтерфейс, наш телефон. В ньому є наші додатки. Коли ми встановлюємо цей додаток Device Policy, створюємо корпоративний профіль, і що відбувається? У нас телефон створює спеціальну окрему директорію зі своїм файловим менеджментом, управлінням, це зовсім інша директорія, де будуть знаходитись лише корпоративні файли. Що тут мається на увазі? Якщо, наприклад, ви скачуєте якийсь файл там з драйву, то цей файл зберігається не на телефоні, в вашому персональному обліковому записі, а зберігається в корпоративній директорії. Таким чином, адміністратор може управляти якраз таки безпеку цих файлів і взагалі налаштуваннями, що можна робити з такими файлами і так далі. За допомогою розширеного управління ми можемо приміняти більше політик щодо наших девайсів. Якщо ми кажемо про основний, наприклад, якщо ми беремо порівняння, то в основному це лише, наприклад, зробити пароль для девайсу, щоб можна було заходити в обліковий запис свій. Це таке дуже-дуже просте конфігурування. А розширене – це вже коли ми можемо приміняти якісь налаштування на наш пристрій. Цих налаштувань є декілька категорій. Вони діляться, наприклад, на Wi-Fi, на повідомлення, на додатки і акаунти, наприклад. Також хочу ще додати, що ви можете увімкнути ось ці управління для різних оргюнітів. Хто був на попередньому мітингу, ми розглядали тему оргюнітів і для чого вони потрібні. Так ось, в цьому форматі ви можете, наприклад, приміняти розширене управління, наприклад, лише для вчителів, щоб управляти якраз таки їх безпекою, їх файлами, інформацією, якою вони володіють, наприклад, чи можна там робити скріншот екрану, знімок екрану та поширювати, наприклад, в інші додатки. Ми, як адміністратор, взагалі можемо вимкнути таку можливість, робити скріншот, чи, наприклад, вимкнути буфер обміну, щоб, наприклад, там щось не скопіювати з корпоративного профілю і не скинути там в якихось цілях на основний акаунт, чи, наприклад, скинути комусь там в Телеграмі. Тому оргюніти нам якраз таки допоможуть, щоб для кожної касти, наприклад, це вчителі, які потребують більшої безпеки, ці вчителі повинні лише мати девайс з паролом. Завдяки оргюнітам ми можемо розкинути по різним вчителям різні налаштування. Також є спеціальний тип, це комбінація. Тут ми можемо що зробити? Ми можемо обрати, наприклад, для наших платформ різні налаштування. Наприклад, якщо ми увімкнемо розширений, то це означає, що розширена буде розповсюджуватись і на iOS, і на Android. Спеціальне якраз таке зроблено для того, щоб ми могли, наприклад, зробити для iOS базову версію, тому що iOS – це більш захищена операційна система, ніж Android, а для Android зробити розширену. І, в принципі, взагалі можемо вимкнути управління мобільними пристроями. Також знизу є вимоги до пароля. Це якраз таке налаштування, якщо ми вимкнемо базову версію, базове управління, то ось тут ми можемо як адміністратор задати вимоги якісь до пароля. Наприклад, базова версія. Чи є блокування екрану? Стандартний.
будь-які символи без ключа, наприклад, налаштування мінімальна кількість символів, наприклад, це буде там 10 символів, налаштування час блокування екрану, наприклад, 5 хвилин, тривалість дії пароля, блокувати застарілі паролі, кількість паролів тут мається на увазі, чи може користувач використовувати ось ті попередні 3 паролі, які він використовував, чи, наприклад, останні 5 паролів. І також є мега-фіча, так, очистити пристрій після невдалих спроб. Зразу скажу, що у нас, як у адміністратора, є можливість видаляти дані. Видаляти дані корпоративного профіля, тут мається на увазі, що якщо ми використовуємо розширену версію, ми створюємо корпоративну середу. І ось там, наприклад, наш девайс було втрачено чи його вкрали. І ми як адміністратор можемо заблокувати корпоративний профіль на цьому пристрої, сам пристрій ми не блокуємо, і також ми можемо очистити цей профіль, видалити його під час першої синхронізації з інтернетом з цього пристрою. Таким чином, всі наші корпоративні файли, вони видаляться саме з цього девайсу і не попадуть чиїсь інші руки. І також друга можливість – це видалення повністю всього девайсу. Це означає, що ми його скинемо до заводських налаштувань. І є наступна комбінація – це надійні. Тут вже більш тяжкий пароль, тут можемо встановити більшу кількості символів, застосувати спеціальне налаштування надійності паролів для пристроїв Android. Наприклад, там потрібно ввести принаймні одну цифру, одну літеру і так далі. Тут вже трошки тяжче, але, в принципі, з мого досвіду, можна використовувати звичайний стандартний чи звичайний надійний. Також хочу додати, що тут є синхронізація. Не обов'язково, наприклад, там мати пароль якийсь, достатньо лише блокування екрану. Ну, наприклад, ви можете використовувати там Face ID, наприклад, у кого є, Touch ID і так далі. І давайте переглянемо, які взагалі є налаштування у нас в консолі. Перейдемо перше до налаштування iOS. Чому iOS? Тому що для того, щоб встановити розширене управління, нам потрібно буде згенерувати сертифікат Apple. Це потрібно буде робити через основний сайт apple.com, де нам потрібно буде створити обліковий запис і створити сертифікат і додати його до Apple, щоб Apple провів спеціальну валідацію цього сертифікату. Ще раз подивимось, налаштування iOS, ви можете знайти його в пристрої, мобільні пристрої та кінцеві точки, налаштування і налаштування пристроїв iOS. Це дуже основний момент, тому що коли ми увімкнемо розширене управління, нам потрібно, щоб до цього у всіх пристроїв наших користувачів вже були ці налаштування. І ті, у кого є, наприклад, iOS, їм потрібно перше, що зробити, точніше не їм, а адміністратору перше, що потрібно зробити, це створити сертифікат Apple та завантажити його в консолі адміна. Як це робиться? Ось сам сертифікат. Ми бачимо термін дії, як ви бачите, термін дії сертифіката закінчився. Також дуже важливий момент, сертифікат Apple валідний лише один рік, тому коли ви завантажуєте цей сертифікат, я завжди рекомендую ставити подію, наприклад, за 2-3 дні в Google календарі, що потрібно оновити сертифікат. Чому це важливо? Якщо ви не оновите сертифікат, користувачі, у яких iOS, вони не зможуть використовувати мобільні пристрої. У них не буде просто доступу, їм буде на екрані писати, що в них помилка, зверніться до адміністратора. Щоб налаштувати сертифікат, натискаємо на кнопочку «Налаштувати». Ось тут нам потрібно вказати обліковий запис Apple, який ви створите, завантажити запит на підпис сертифіката,
Завантажимо сертифікат з консолі в інформаті CSR. Далі ось тут клікаємо на авторизацію на порталі Google Apple, apple.com. Давайте зараз зробимо валідацію. Так. Пройдемо. А, він приходить ось сюди. Давайте смс. Є смс. І зараз. Увійшли. У вас буде точно такий же інтерфейс, і ось тут що потрібно зробити. Натиснути Create a Certificate, дати згоду, Accept, і ось тут нам потрібно завантажити тот файл, який ми скачали з консолі адміністратора в форматі CSR. Завантажити його можна, натиснувши на кнопочку «Завантажити запит». Завантажили, отримали confirmation і натискаємо download. І ось тут переходимо вже до останнього пункту, завантажити сертифікат, зберегти та продовжити. І бачимо, сертифікат сервісу Apple Push Notification завантажено. Все, ваш сертифікат оновлено. А також, якщо ви налаштовуєте перший раз, то вам потрібно буде зробити те ж саме, що я робив. Але якщо ви вже робили це і вам потрібно буде оновити його, ви можете натиснути на кнопочку «Поновити сертифікат». В принципі, ті ж самі дії. Тільки ось тут нам потрібно натиснути «Renew», зробити новий сертифікат та поновити його. Ну, в принципі, немає різниці, ви можете ще один сертифікат зробити, як вам буде зручніше. І таким чином ми встановили цей сертифікат. До речі, ті, хто використовують, наприклад, Apple Business Manager, вони також можуть налаштувати синхронізацію девайсів з консолі Google Workspace. За допомогою того ж самого відкритого ключа, який можна також згенерувати в Apple Business Manager. І йдемо далі. Що в нас взагалі доступно в налаштуваннях пристрою iOS? Як я казав, є декілька категорій. Перше – це налаштування облікового запису, блокування екрану, обмін даними, резервне копіювання та синхронізація iCloud. Деякі політики, вони прям для iOS, такі, наприклад, як iCloud, Apple фотографії, управління Safari, це браузер на iPhone і на операційній системі iOS, розширення налаштування безпеки і так далі. Як бачите, у нас, як у адміністратора, є дуже багато можливостей управляти різними пунктами на нашому пристрої. Давайте розглянемо перший, це налаштування облікового запису. І ось тут ми можемо налаштувати обліковий запис Google. Що ми можемо? Автоматичне налаштування пуш-повідомлень. І можемо налаштувати власне налаштування пуш-повідомлень. А саме синхронізувати Google календар з додатком календар на Apple календар на iOS. Для чого це потрібно? Багато хто з користувачів, наприклад, тим ж самим iOS, використовують Apple календар, він дійсно зручний, і ми можемо зробити синхронізацію Google календаря з календарем, наприклад, на iOS. Тому ми як адміністратор можемо вмикнути одну з цих опцій
який тип налаштування це буде? Автоматичне це чи власне налаштування? Блокування екрана. Центр керування. Тут мається на увазі, що чи можемо ми дозволити використовувати центр керування на заблокованому екрані. А саме ось ці опції, наприклад, там, хто має, наприклад, iPhone, вони знають, що якщо нам прийшло повідомлення, ми можемо це повідомлення менеджити, ну, управляти їм. Наприклад, там, відкрити, зробити снус, наприклад, нагадати через декілька хвилин і так далі. І цю можливість ми можемо вимкнути чи увімкнути. Перегляд сповіщень на заблокованому екрані. Дуже крута фіча. Ми от у нас в організації використовуємо, тому що є такий тип сповіщень, ну, які, ну, наприклад, ви знаходитесь десь на вулиці чи в транспорті, і колеги в чаті, наприклад, пишуть інколи інформацію таку, яку не потрібно розповсюджувати, і також, щоб її ніхто не бачив. Тому це дуже класна фіча. Взагалі ми блокуємо такі сповіщення на заблокованому екрані, щоб ніхто не подивився, не знав наші, наприклад, ті ж самі секретики. Перегляд даних на день. Чи можна робити це на заблокованому екрані? Обмін даними. Також хочу додати, що в залежності від типу Google Workspace, тут мається на увазі підписка, є доступний функціонал. І завжди, як ви бачите, Google дає можливість зрозуміти, де ж ця опція використовується. Наприклад, ось ця опція дії з даними стосується лише користувачів із ліцензіями Enterprise Standard плюс Enterprise for Education або Cloud Identity Premium. Тому, якщо ми хочемо розгорнути наш MDM, управління мобільними пристроями, Google нам завжди може підказати, чи це є в нашій підписці. Навіть якщо ми натиснемо на це налаштування, як я казав на минулому тренінгу, у більшості налаштувань Google вставляє посилання на статтю, де ви можете детально більше ознайомитись з цією опцією, цим налаштуванням, що це таке, для чого воно потрібно, як його правильно налаштовувати. І також є траблшутінг, наприклад, якщо у вас виникла помилка. Не для всіх статей така можливість є, але для більшості, там, де користувачі, мається на увазі адміністратори, роблять більше помилок, то для таких популярних статті вони роблять траблшутінг, де ми можемо побачити, як виправити цю помилку при налаштуванні. Довіряти розробникам додатків. Тут мається на увазі, чи можемо ми на наш iOS завантажити, наприклад, якийсь додаток не з App Store, а, наприклад, просто з інтернету, якийсь там якийсь додаток з якогось сайту. Також можемо керувати цією опцією, якщо, наприклад, ми не будемо дозволяти, наприклад, вимкнемо, то коли користувач спробує завантажити якийсь додаток, він отримає повідомлення, що, на жаль, ви не можете це зробити, ця опція обмежена вашим адміністратором. Зверніться до адміністратора. Відкривати документи в некерованих додатках. Сховище iCloud, наприклад, чи можна використовувати сховище. Теж дуже важлива опція. Чому? Тому що є така річ, вона називається синхронізація. І тут ми як адміністратор повинні розуміти, чи будемо ми дозволяти синхронізувати усі файли, навіть корпоративні, з персональним обліковим записом iCloud цього користувача. Для деяких моментів це
це потрібна штука, але для деяких, якщо ми розуміємо, що це ну надто конфіденційні файли, і вони не повинні потрапити там ні до кого, крім цього юзера, наприклад, і то навіть зберігати їх у цього юзера, це досить небезпечно, тому можемо вимикати цю фічу. Взагалі, в принципі, всі ось ці політики, вони відштовхуються від одного питання, наскільки багато конфіденційних файлів є у того користувача чи іншого. Ми, як адміністратори, повинні розуміти, якщо це, наприклад, вчитель, так, в нього є файли, але це звичайні файли, з якими він працює, не потрібно, щоб вони потрапляли, наприклад, кудись. Ми можемо за замовчим увімкнути просто керування мобільними пристроями, нічого надзвичайного не налаштовувати, а за замовченням в Google Workspace вже є, як то кажуть, розгорнуті налаштування. Ну, є такий стандарт, який, в принципі, підходить для будь-якої корпорати, для компанії, для будь-якої, для учбових закладів. Це якби такий стандарт, Google його з роками виділив, зробив під всіх. Тому, якщо потрібно лише захистити себе і наш пристрій від втрати даних, наприклад, то ми можемо увімкнути просто. Якщо ми вже розуміємо, що це не просто вчитель, наприклад, там директор, так, чи завуч, чи там хтось в кафедрі, то ми повинні вже розуміти, що там можуть бути дійсно конфіденційні файли, наприклад, дуже важливі, і тому нам потрібно максимально вимикати синхронізацію нашого корпоративного облікового запису з іншими сервісами. І те, що я казав, синхронізація, але тут синхронізувати чи можна синхронізувати за допомогою мобільних передавання даних. Тут мається на увазі, чи може іти синхронізація, якщо в нас увімкнутий мобільний інтернет, наприклад, не Wi-Fi, а саме мобільний інтернет. І також є опція увімкнути синхронізацію керованих додатків у роумінгу. Я би вимикав би цю опцію. Чому? Тому що якщо хтось знаходиться, наприклад, не в країні, а за рамками країни, інтернет там дуже дорогий і роумінг також дуже дорогий, тому синхронізація, вона може зараз, наприклад, синхронізувати там 20 гігабайт інформації, це дуже багато для інтернету, і потім там, наприклад, якщо це корпоративний девайс, і він прив'язаний і оплачується за допомогою там учбового закладу, то може прийти гарний прайс там на сотні доларів або євро, наприклад. Тому також рекомендую вимкнути синхронізацію в роумінгу. Резервне копіювання та синхронізація. Ось це дуже важливий пункт. Те, що я казав, ось тут нам потрібно розуміти, чи хочемо ми синхронізувати ці файли. В принципі, увімкнути синхронізацію документів, чи дозволяти, чи ні. Зашифрована резервна копія. Тут мається на увазі, що чи будемо ми шифрувати саме шифрувати методом Google їх ключами резервні копії цих файлів. Резервне копіювання в iCloud. І дозволити користувачам виконувати синхронізацію keychain в iCloud. Фіча, в принципі, не дуже популярна, з мого досвіду, навіть я не так часто бачив, що хтось використовує це, але в принципі, як я казав, найкраще вимикати синхронізацію саме у тих користувачів, які потребують, які мають конфіденційні файли. Фотографії.
синхронізація з фотострічкою, фотоплівкою. Тут мається на увазі, чи будемо ми синхронізувати фотографії, які в нашому корпоративному профілі, з Apple Photo, наприклад. Чи будуть вони з'являтись в той директорії, наприклад. В принципі, фотографії також можуть містити якусь конфіденційну інформацію, тому, дивлячись від користувача, нам потрібно розуміти. Вимкнемо чи вимкнемо. Бібліотека фотографій iCloud. Опція на вмикання-вимикання. Спільний доступ до фотографій в iCloud. Це можливість поширити всі ці файли, всі, тут мається на увазі, фотографії іншим користувачам, наприклад, як і в Android, так і в iOS, ви можете шерити ці файли за допомогою стандартного функціоналу цих платформ. І ми можемо вимкнути чи вимкнути цю опцію. І ось тут більш цікавіше налаштування. Чи може користувач робити знімок екрану? І ось тут в деяких компаніях, з мого досвіду, навіть, я можу сказати, 50 на 50 цю опцію вимикають. Чому? Тому що, як я казав, конфіденційні файли, дуже важлива якась переписка, і 50 на 50 цю функцію вмикають або вимикають. Наприклад, в моїй організації певний час ця фіча була вимкнута. Ми не дозволяли своїм співробітникам робити знімок екрану та поширювати його, наприклад, там куди угодно. Але специфіка бізнесу така, що інколи нам потребується робити скріншоти і перекидати, тому через деякий час ми її увімкнули. Колеги, одну секундочку, будь ласка. Вибачаюсь. Чи дозволяємо ми використовувати Siri? В принципі, опціональна опція. Apple Watch. Дозволяємо ми синхронізувати ці два пристрої. І Handoff. І ось тут вже, як бачите, є налаштування корпоративних пристроїв з iOS. Тут що мається на увазі? Як я казав, є декілька конфігурацій. Це BIOT і COBE. BIOT – це коли наш користувач, коли користувач, він дає свій телефон і на нього встановлює Google Device Policy. Саме контролер, який збирає інформацію. Ця конфігурація вважається, що девайс у володінні користувачем. І є корпоративний, це коли вже ми завантажили список корпоративних пристроїв в нашу консоль адміна, і це вже вважається, що сам девайс належить компанії. І ось тут ми можемо налаштовувати саме налаштування для корпоративних пристроїв з iOS. Налаштування реєстрації пристрою. Чи дозволяємо створити пару? Тут мається на увазі, чи можемо ми дублювати наші конфігурації, наприклад, на інші пристрої. Це дуже розповсюджене налаштування, наприклад, для тих, хто працює там в магазинах, у них є один і той самий пристрій, одні ті ж самі налаштування. І їх адміністратори просто роблять дублікати цих пристроїв за допомогою ось таких фіч. Вимагати профілем MDM
Хочу сказати, що якщо ми додали корпоративний девайс в нашу консоль адміна, то ми вже можемо, в принципі, всі налаштування розповсюджувати на цей девайс без, наприклад, без потреби встановлення додатку Google Device Policy. Ну, тому що це вже наш девайс, ми вже можемо їм управляти. Але в деяких випадках, якщо одним пристроєм користуються декілька людей, то ми можемо робити різні директорії, наприклад, на самому девайсі зробити декілька директорій, і можемо вимагати створення профілів Mobile Device Management. Це якраз таки встановлення додатку і створення корпоративного профілю. Контактні особи зі служби підтримки. Тут мається на увазі, якщо у користувача виникає якась помилка на пристрої, ну, неважливо яка, там щось не вдалося, щось адміністратор заборонив. І ось тут ми можемо надати електронну адресу та номер телефону для того, щоб наш користувач, якщо він, наприклад, не знає, так, він міг зв'язатись з нами по цим даним. Налаштування асистенту, дуже багато різних налаштувань. І так далі. Функції пристрою. AirDrop, чи дозволяємо ми використовувати AirDrop. Ті, хто використовується, я знаю, що ця функція для передачі файлів, якихось даних, дуже крута фіча, тому що вона передає, в принципі, всі файли, ті ж самі фотографії в тому ж розширенні, вона його не зжимає, і тому якість переносу дуже, дуже гарна, дуже якісна. І ми, як адміністратор, можемо вимкнути чи вимкнути цю фічу. Також AirDrop, ця фіча, наприклад, дає змогу поширювати файли також назовні. Наприклад, ми, як адміністратор, там вимкнули всі можливості, там копіювання файлів, наприклад, вже файл у нас створюється в корпоративній директорії. Але якщо не вимкнути AirDrop, в принципі, всі ці файли, які в нас є, їх можна за допомогою AirDrop передати. Тому також рекомендую для захищених користувачів, які вимагають цього, також вимкнути AirDrop. Налаштування облікових записів. Тут мається на увазі, чи можемо ми дозволити користувачам змінювати облікові записи в нашому додатку. Якщо ми завантажимо додаток Google Device Policy, у нас є можливість додати декілька профілів. І також ми як юзер, наприклад, ми можемо керувати їм. Наприклад, там в мене є на пристрої профіль 1, 2, 3. І, наприклад, я не хочу там використовувати профіль 1, чи там він мені набрид і так далі. І ми як адмін можемо зробити таку можливість, щоб користувач не міг, наприклад, робити якісь опції з цими профілями. Якщо налаштував, то вже використовує. Дозволити користувачам інтерактивне встановлення профілів конфігурації. Тут мається на увазі, є можливості такі, за допомогою інших провайдерів вони можуть робити конфігурації. Інші провайдери, я маю на увазі ті, які спеціалізуються якраз таки на, це на англійській називається Zero Touch Enrollment, наприклад, коли це новий девайс, ми його тільки увімкнули, в якійсь консолі ми налаштували політики, там це включили, це виключили. Користувач бере свій пристрій, сканує QR-код і за допомогою цього QR-коду на наш пристрій йдуть конфігурації з тієї консолі. І ось тут ми як адміністратор можемо керувати цією можливістю. Якщо у вас, наприклад, немає таких інструментів, чи ви не використовуєте такі платформи, то в принципі ви можете вимкнути цю фічу. Вона, в принципі, не потрібна. Автоматичні дата і час.
змінювати назви пристрою. Також дуже важлива, до речі, фіча для корпоративних девайсів. Якщо у вас є якась платформа для менеджменту, для управління цим пристроєм, мається на увазі по типу інвентаризації, так, де у вас є ваш облік пристроїв, у вас є там якісь атрибути цього девайсу, наприклад, там назва, серійний номер, модель, наприклад, серійний номер процесору і так далі. І тому це важлива фіча, якщо ви використовуєте зв'язку такої платформи, я б не рекомендував би змінювати назву пристроїв, тому що, ну, ми будемо просто розуміти. Ось це, наприклад, там CloudFresh девайс номер 1, CloudFresh девайс номер 2 і так далі, щоб ми розуміли, що це наш корпоративний пристрій. А вже ж у нас є інші дані, наприклад, серійний номер і так далі, модель пристрою, де ми можемо, в принципі, знайти цей девайс. Але також було б добре, якщо ми і управляли і назвою. Ну, воно дуже круто виглядає, коли в нас є там 10 корпоративних девайсів, у них є одна назва, наприклад, тільки номер різний. Дозволяти робити діагностику. До речі, ось ця фіча, вона дуже важлива, чи дозволяємо ми стерти нашим користувачам весь контент і всі налаштування. Я як адміністратор завжди рекомендую цю фічу вимикати, тобто не дозволяти користувачам. Чому? Тому що є такі налаштування, які можуть зберігати файли якісь, наприклад, тільки на наших пристроях. Ну, наприклад, там якийсь договір чи, можливо, якийсь рахунок. Він був на драйві, користувач його скачав собі в профіль, видалив його з драйву, і, наприклад, цей рахунок залишився тільки на пристрої. І ось тут, якщо користувач там зітре всі дані, то ми більше не отримуємо інформацію про цей рахунок. Тому я зі свого досвіду рекомендую вимикати цю фічу. Тривалість використання пристрою, чи дозволяємо ми виводити аналітику на тому ж айфоні в налаштуваннях акумулятора, ми можемо побачити статистику, які додатки у нас більше потребують енергії і скільки ми їх використовуємо. Оновлення програмного забезпечення, до речі, чудова фіча. Якщо ви хочете, щоб ваші користувачі завжди мали оновлені додатки, оновлені операційну систему, то ми можемо вказати, що треба перевіряти оновлення, там, наприклад, кожні 30 днів або кожну неділю. Ну, взагалі, використовується система 14 днів, кожні 2 неділі перевіряти налаштування. Дозволити користувачам змінити фоновий малюнок. Опціональна фіча, але, в принципі, якщо є потреба, то якщо використовувати корпоративні обої, наприклад, там фотографію вашого учбового закладу, і ви не хочете, щоб цей вчитель або користувач змінював її, то ви можете заборонити таку опцію. Мережі. Це те, що я і казав, ось тут ми можемо керувати саме роумінгом, використанням Bluetooth, тим ж самим використанням мобільного трафіку, наприклад, дозволити користувачам змінити налаштування трафіку додатків. Тут мається на увазі пріоритетність. В iPhone є можливість для кожного додатку налаштувати пріоритет мережі. Тут мається на увазі, що, наприклад, якщо у нас слабкий інтернет, то ми кажемо, що, наприклад, для цього додатку ми не будемо використовувати мережу, не потрібно, а для цього будемо використовувати. І ми, як адмін, можемо це регулювати. Bluetooth. Дозволяємо використовувати чи ні. Тарифний план.
дозволяємо користувачам змінити налаштування тарифного плану мобільного зв'язку. Тут мається в увазі не сам тарифний план, наприклад, у вас там був Київстар Стартер, так, а потім став Київстар Про, а мається на увазі самі налаштування цього запису в сімці. Ну, коли в нас є підключений оператор, у нас є налаштування оператору, там, наприклад, налаштування під'єднання. Як зараз у нас в країні увімкнений національний роумінг, і тому ви можете змінювати вашого оператора, наприклад, який стара, ви можете змінити, наприклад, там на Vodafone, так, чи LiveCell, наприклад, чи якогось локального провайдера. І ми, як адмін, можемо цим управляти. Чи дозволяємо ми змінювати налаштування eSIM-карти? Це саме той профіль, про який я казав тільки що. Чи можемо цей користувач на своєму девайсі створювати персональну точку доступу? Тут мається на увазі, чи може він створити точку доступу для того, щоб до неї підключились інші користувачі, і він по факту роздавав інтернет. Тут дивлячись, де цей користувач знаходиться, в принципі, якщо він там в рамках нашої країни, окей, якщо він в Європі і використовує роумінг, то це буде дуже-дуже-дуже дорого. VPN і налаштування Wi-Fi. Примусово вимикати Wi-Fi і підключатись лише до мереж Wi-Fi, установлених за допомогою профілю Wi-Fi. Тут мається на увазі вже не через адмінку Google, а через той профіль, який адмін власноручно девайсі налаштував. В принципі, тут є ще дуже-дуже багато різних налаштувань. Як ви бачите, ми можемо управляти нашим девайсом, ну, дуже-дуже сильно. Тут мається на увазі, що всі важливі категорії девайсу, так, файли, фотографії, передача даних, мережа, налаштування інтернету, ми можемо як адмін всім цим керувати і налаштовувати. Тому у Google дуже якраз таки зручний цей Cloud Identity, який допомагає керувати цими пристроями. І я завжди свого досвіду рекомендую навіть для маленьких організацій, у вас там можуть бути навіть 10 користувачів, але я завжди рекомендую вмикати керування мобільним пристроєм. Ну, тому що це легко налаштувати, це не складно, і також ви захищаєте свою організацію від втрати якихось даних. Колеги, хотів вас запитати, чи є у вас запитання щодо налаштування Apple? Так, бачу активності. Ще раз хочу нагадати, щоб задати питання, ви можете натиснути в вашому Google Meet на активності. І ось тут є QA. Питання та відповіді. І тут ви можете натиснути на кнопочку «Задати питання», написати своє питання, також ви можете запостити його анонімно. І бачимо перше питання, як ви зробили інтерфейс адмінки українською мовою. Мова адмінки, вона залежить від мови облікового запису. Ну, наприклад, зараз в мене український інтерфейс. Для того, щоб змінити його на інший, мені потрібно натиснути на свій обліковий запис, натиснути керування обліковим записом, особиста інформація, і ось тут загальні налаштування в інтернеті. І ось тут потрібно обрати мову. Натискаємо на English. Таким чином мова мого облікового запису змінилася. Я можу натиснути ще раз. Я не збіг, напевно. Ще раз давайте змінимо на English. Натискаємо на адмінку. Як ви бачите, змінилось налаштування. Давайте повернемо на українську мову. Є.
Як я можу додати двох суперадмінів? Двох суперадмінів ви можете створити користувача, потім знайти його за допомогою пошуку зверху чи перейти в користувачі. І в його профілі, його карті, вам потрібно знайти такі пункти, як адміністративні ролі та права. Натиснути «Призначити ролі», і суперкористувач – це роль за замовчуванням, вам не потрібно її створювати. Натискайте «Зберегти», і таким чином у вас буде два суперадміністратора. Сертифікат Apple створюється безкоштовно, а якщо у адмін немає техніки Apple, реєстрація на сайті. Так, реєстрація, вона безкоштовна, вам не обов'язково мати техніку Apple, щоб завантажити сертифікат. Вам лише потрібно зареєструватись на цьому порталі, створити обліковий запис iCloud і за допомогою нього якраз таки завантажити цей сертифікат. Чи можна створити? Так, можна. Не тільки у Android, якщо ви використовуєте Google Device Policy, то ви можете використовувати і на iPhone декілька робочих профілів. А тоді додаткове питання, як? І коли я намагався додати ще один профіль зі своєї організації, мені телефон сказав, що не можна створити більше одного. Скоріше за все, цю опцію вимкнуло в налаштуваннях Android, це інше. Зараз. В налаштуваннях Android є робочий профіль. І ось тут, якщо я не помиляюсь, створювати. За замовчуванням я нічого тут не змінював, це одразу. Так, як я адмін, мені потрібен був на телефоні адмінський профіль, і як я користувач, як викладач, то потрібен був і викладача профіль, але не зміг знайти. Прийшлося обирати, що мені потрібніше. Угу, я зрозумів. Ну, спробуйте перестановити девайс полісі, тому що мультипрофільність в Google Device Policy, вона підтримується. Ну, зараз в мене телефон взагалі змінився, я просто на новому ще не пробував так робити, а на старому так не було, причому на декількох старих телефонах, ну вони дуже старенькі такі, там ще 7-й, 9-й Android був не сучасний. Із-за цього я вийшов з ситуації таким чином, що почав використовувати базовий рівень, як ви називали там, управління. Потрібен девайс полісі встановлювати. Бо при встановленні девайс полісі потрібно ж авторизувати кожний пристрій користувача, коли він додається. А іноді користувачі не хочуть чекати. І в них питання, чому ж так довго я не авторизую їх пристрій. Вони декілька разів переставляють, то прийшлося вибрати, щоб без цього профілю. І таким чином дало створювати два профілі, бо вони не робочі, вони звичайні виходять тоді. Так, все рівно. При базовому ви можете створювати, якщо навіть ви не налаштовували політику, то можете декілька. Також, як я казав, спробуйте ще раз встановити, тому що навіть при розширеному управлінні девайсами ви можете додавати декілька профілів. Я ж можу налаштувати розширене керування лише для деяких організацій, так? Так, так. Ну, орг-юніта маю на увазі, да? Так, наприклад, для адміністраторів вімкніть. Так, щоб я не пробував на всій організації такі дії. Так, так. Як створіть ви? Окремий орг-юніт, перемістіть туди користувача і чи користувачів, і вімкніть необхідні налаштування, там базове чи розширене. Розумію, так? Дякую. Будь ласка. Максим, скажіть, ми як суперадміністратор можемо слідкувати за місцезнаходженням студентів? На жаль, ні. Такої можливості немає. А для цього ви можете використовувати сторонні інструменти, які також встановлюють окремий додаток на пристрій студентів, наприклад, чи на корпоративний пристрій. І тут ви можете їх відслідковувати. Окей, ну тоді йдемо далі.
А ще запитання стосовно того, що ви тільки що сказали. Тобто ми можемо примусово встановити на свої кори, ну, не на свої пристрої, а на пристрої, де працює девайс полісі, якісь програми. Абсолютно вірно. Тоді краще б розказати про це окремо, ну, додатково. Чи зараз, чи в інший вебінар, коли заплануєте. Так, дякую. Я якраз таки і хотів Ага, добре. продемонструвати. Добре. Вибачте. Все окей. Щодо налаштування Android, як бачите, вони такі ж, в принципі, самі, як і в iOS. Тут мається загальне налаштування щодо робочого профілю, щодо до додатків та спільний доступ до даних. Ті ж самі мережі, функції пристрої і так далі. Тут навіть в Android є декілька більше фіш, а саме ми можемо вимкнути мікрофон, наприклад, динамік, також заборонити скидання налаштування пристрої і так далі. А також на Android можемо заборонити фізичні носії, тут мається на увазі карту пам'яті вставляти і використовувати її і так далі. Якраз таки щодо додатків, якщо ми використовуємо розширене управління, чи у нас є корпоративний девайс, який доданий в консоль адміністратора, ми можемо встановлювати віддалено якісь додатки. Додатки в даному випадку віддалено будуть встановлюватись лише на Android-пристроях. Для iOS, на жаль, немає такої можливості. Щоб віддалено встановити додаток на телефон, нам потрібно перейти в пункт «Додатки». І ось тут є пункт «Мобільні та веб-додатки». І ось тут ми можемо для будь-якої платформи, як бачите, у мене є вже деякі додатки. Це, наприклад, доступно для iOS, це, наприклад, доступно для Android. Щоб додати, натискаємо кнопочку «Додати» і вибираємо, що ж ми хочемо додати. Додати приватний додаток для iOS, приватний додаток для Android, чи шукати додатки. Спробуємо шукати додаток. І давайте знайдемо, наприклад, якийсь популярний сервіс, Slack, можливо. І бачу, він вже встановлений у нас. Окей, давайте тоді Google Slides, напевно, якийсь. Для Android вже встановлено. Окей. Давайте той самий Slack ще раз. Як ви бачите, при пошуку мені система видає автоматично результати. Бачимо додаток Slack і платформа. Пристрій Android чи iOS. Також ще хочу додати ті, хто використовують протокол SEMO. Вони також можуть, ми також можемо встановлювати через консоль, не використовуючи інших провайдерів ідентифікатору, ми можемо встановлювати додатки через SEML протоколи. Таким чином, навіть в готових SEML додатках ми можемо робити автоматичні дії. Наприклад, ви використовуєте якусь платформу, там, наприклад, де є користувачі. Наприклад, ви використовуєте Task Manager Asana, і там є користувач, наші користувачі з домену. І коли ви створюєте користувача, ви хочете, щоб цей користувач також автоматично створювався і в тій платформі. І за допомогою протоколу SEML ви якраз таки можете це зробити. SEML – це протокол, який передає ідентифікатор користувача, наш Cloud Identity у Google, до іншої платформи, і таким чином за допомогою цього ідентифікатора створюється точно такий ж самий користувач. Ви можете управляти атрибутами цього користувача і так далі. Про SAML ще повернусь до нього. Давайте повернемось до наших платформ Android і iOS. І ось тут ми як адмін можемо встановити. Якщо користувач
використовує розширений тип управління, а саме у нього є Google Device Policy, є корпоративний профіль, ми під час встановлення додатку на Android видалено, віддалено також встановимо його цей додаток користувачу. Для iOS трошки інша система. Для iOS ми лише дамо approve на те, щоб користувач міг його встановити. В iOS трішки інша система. Якщо ви перейдете в Google Device Policy, то там буде такий пункт, як додатки. І ви можете створити зборки цих додатків. Наприклад, у вас є корпоративні якісь додатки, які ви там, ну, всі студенти використовують. І замість того, щоб ви сказали їм, наприклад, скачайте то, ви можете додати всі ці додатки в ваш Google Device Policy за допомогою цього пошуку. І таким чином, коли студент, наприклад, скачує чи учень скачує на Google Device Policy, в нього вже будуть ці додатки, йому потрібно лише буде їх встановити, йому не потрібно їх шукати. Це дуже зручно, тому що в таких кейсах, наприклад, ви сказали там встановити до наступного уроку чи до наступної пари якийсь додаток. Приходить учень, каже, наприклад, що я не знайшов цього додатку, чи в мене він там не відображається. І ми можемо якраз таки виправити цю ситуацію таким чином, що встановимо всі ці додатки, додамо їх в Google Device Policy, де учням чи вчителям потрібно лише буде натиснути кнопочку «Встановити». Також, що ми можемо робити з цими додатками? Ми можемо не просто їх встановити, а можемо і управляти їми. Наприклад, той самий Slack, неважливо, який додаток, в принципі, налаштування для всіх будуть однакові. Доступ до користувачів. Ми можемо увімкнути цей сервіс чи вимкнути. Наприклад, скачали додаток, розуміємо, що він поки що не налаштований, як нам потрібно, і ми його вимкнули. Також зверніть увагу, що ви можете налаштовувати ці додатки для різних оргюнітів. Що тут мається на увазі? В моїй організації є декілька відділів, наприклад, IT-відділ і є Sales-відділ. Для Sales-відділу я зробив перелік додатків, які потрібні для співробітника з продажів, наприклад, там якісь навігатори, CRM-системи і так далі. А для IT-відділу я зробив іншу підбірку, де є корпоративні додатки, які управляються адміністратором, і також ці додатки встановлені на пристрої цих користувачів. Налаштування. Спосіб доступу. Ось тут ви можете обрати, чи це примусове встановлення, чи тільки доступно буде. Наприклад, цей додаток буде відображатись у вас в Google Device Policy. Заборонити користувачам видаляти цей додаток – це мега-крута фіча. Ще раз нагадаю, що віддалене встановлення розповсюджується лише на операційну систему Android. Для iOS такої змоги немає, на жаль. Дозволити користувачам додавати віджити на головний екран. Використовувати як додаток із параметром VPN, чи можна використовувати VPN і цей додаток. Тут ми можемо додати конфігурацію. Ми можемо налаштувати якісь внутрішні налаштування самого додатку, наприклад, approve девайсу, точніше, логіну девайсу. Ми можемо змінити ці налаштування. Як бачите, в принципі, для кожного з пристроїв є свої конфігурації, тому якщо ви встановлюєте просто цей додаток, ви можете, в принципі, не налаштовувати, тому що конфігурації, вони стандартні, як я вже казав, Google зробив для всіх стандартне налаштування, яке працює одразу вже, як то кажуть, з коробки працює
Але якщо ви хочете там навіть налаштувати якісь інші функції в цьому додатку, ви також можете надати свою конфігурацію. Час автоматичного оновлення додатку. Стандарт. Можемо вибрати високий пріоритет. Це означає, що цей додаток буде першим оновлюватись. Наприклад, ми розуміємо, що всі використовують нашу пошту, і у пошти повинен бути високий пріоритет оновлення. Чи, наприклад, повністю відкласти. Тут ми бачимо, що цей додаток може використовувати, наприклад, бачимо функція камера, дозволяє додатку отримувати доступ до камери, щоб робити знімки та записувати відео. І ось тут ми можемо обрати, що саме буде. Запитувати у користувача, щоб він сам натиснув, наприклад, дозволяє використовувати там камеру. Чи ми як адмін можемо вже там автоматично дозволити чи заборонити, наприклад. І це дуже круто, тому що в деяких додатках, наприклад, той самий Viber, він потребує якісь надналаштування. Це завжди мене дивувало, тому що це єдиний месенджер, який, наприклад, бере дані там з того ж сервісу PrivatBank, якщо у вас є такий додаток на приладу. І це дуже дивно, тому я ніколи не користувався Viber'ом і не встановлюю. І навіть якщо хтось моїх колег просить встановити корпоративний Viber, я завжди в Viber'і все абсолютно вимикаю, тільки там дозволяю використовувати мікрофон. І крім конфігурації, це те, що ми проходили. Ви можете їх з цього інтерфейсу налаштувати. Отже, який висновок? Ми як адміністратор, якщо ми встановили розширене управління пристроями, ми можемо віддалено встановлювати додатки на Android-девайси наших користувачів. Також ми можемо додавати ці додатки в Google Device Policy. Як це виглядає? У нас є додаток, ми в нього заходимо і бачимо перелік всіх додатків, які користувач може скачати. Ще є можливість створити декілька конфігурацій, наприклад, заборонити всі додатки, окрім тих, які додав адміністратор. Таким чином, наш користувач, він не зможе використовувати корпоративний обліковий запис в інших, наприклад, там додатках. Там той самий Viber, чи зареєструватися в якомусь незрозумілому додатку та отримувати якісь там повідомлення і так далі. Все це ми можемо як адміністратор. Колекція додатків для Android. Ось тут ми можемо, як ви бачите, обрати з Google Play наші додатки, зробити підбірку, колекцію. Достатньо просто там брати сервіс і додати його. Search, той самий, наприклад, там Telegram і так далі. Окей, і тепер повернемось до нашого SAML. Це дуже зручний додаток, я також вам рекомендую його використовувати. Чому? Тому що якщо у вас дуже багато, наприклад, користувачів в системі, вам не потрібно як адміністратору керувати їми з двох систем. Наприклад, щоб там заонбордити вчителя, потрібно його спочатку створити в Google Workspace, а потім потрібно створити його в платформі, там, де ви використовуєте електронні щоденники, наприклад. Ви як адміністратор можете задати цей SAML. Давайте я продемонструю на тому прикладі, що в мене є, тільки я перейду в іншу консоль. Перейдемо сюди і SAML додатки. Є.
І ось тут у мене, наприклад, є Asana. Ми використовуємо цей додаток. Це платформа для створення задач, проєктів, менеджменту, управління цими проєктами і так далі. Дуже зручна, також рекомендую почитати про неї та спробувати використовувати. Дуже компенсує час, і також ви можете вашим користувачам, мається на увазі вчителям, ставити якісь певні задачі, чи вони можуть комусь ставити задачі. І перше, що потрібно, нам потрібно додати цей додаток, зробити пошук, і далі нам потрібно скачати деталі нашого провайдера. Це посилання на вхід, наприклад, ID-шку потрібно скопіювати, і початкова URL. Це звідки, наприклад, користувач буде входити. Ще дуже важлива річ, якщо ви додали цей SAML-додаток, при натисканні на ваші сервіси, отут зверху, ці додатки є в ваших сервісах. Це означає, що вашим користувачам не потрібно зберігати якісь інші посилання, а вони можуть завжди використовувати там, наприклад, той самий Chrome. Ви створили тільки додаток, тільки користувача, вибачаюсь, і цей додаток вже автоматично відкривається для цього юзера, йому не потрібно його шукати. Може перейти в Asana, обрати свій обліковий запис і таким чином увійти. Цю платформу. Під час створення цього додатку всю цю інформацію ви можете знайти, в принципі, у статті налаштування SAML зі сторони Asana. Також є така ж сама стаття зі сторони, наприклад, того ж самого Google. Вам потрібно лише вказати ваші URL-ки, завантажити сертифікат з Asana, наприклад. І ось тут є дуже цікава річ – це мепінг наших атрибутів. Що це таке? Наприклад, у вас є атрибут, там, день народження. Ви використовуєте якусь платформу, де потрібно також вказувати день народження. І ви хочете, щоб при створенні користувача в консолі Workspace, так, він також з'являвся в тій платформі, і також в нього автоматично проставлявся такий атрибут, як день народження. І ось тут ви можете також цим управляти і також передавати цю інформацію. Найголовніше, щоб з тої сторони, до якої ви підключаєте, також була така можливість, була можливість створювати специфічні поля, ну, мається на увазі атрибути, і додавати в них інформацію. Є фіча, про яку я казав, вона називається автопровіжнінг. Тут ми, як адміністратор, налаштовуємо, що ми будемо робити. Наприклад, deprovision. Давайте зараз проведемо. Що робити, наприклад, коли користувач заблокований в Google, коли ми змінили його статус з активного на призупинений. Повністю удаляти його аккаунт в Asana і вибираємо через скільки. Таким чином, як ви бачите, нам не потрібно управляти двома консолями адміністратора. Ми всі дії виконуємо в консолі Google Workspace, і ці дії також приміняються на іншу платформу. Наприклад, коли користувач видаляється із Google Workspace, ми також видаляємо повністю перманентно з тієї платформи. І вибираємо таймфрейм, через скільки цей користувач повинен бути видалений. Наприклад, там протягом 24 годин, після 7 днів чи 21. Одразу скажу, що не всі платформи підтримують SAML. SAML – це такий, ну, це не новий протокол, але його почали дуже часто використовувати, тому перш ніж конфігурувати SAML, ви спочатку повинні переконатись, чи підтримує ваша платформа цей SAML. Також додам сразу, що автопровіжнінг оцей, він працює тільки для додатків, які Google вже заінтегрував.
Тут мається на увазі, що є там 500 плюс готових інтеграцій від Google, і якщо ваша платформа в цій готовій інтеграції, то ви маєте змогу настроїти цей автопровіжонінг. Так, йдемо далі, перейдемо в нашу консольку і повернемось до пристрою. І ось тут у нас є ще такий пункт, давайте перейдемо в пристрої, продемонструю, як відображаються всі пристрої в консольці адміна. Що ми бачимо? Ми бачимо назву пристрою, назву користувача, його електронна адреса, операційна система, право власності, мається на увазі, яка конфігурація використовується, чи користувач, чи компанія. Перша синхронізація, коли користувач увійшов в свій обліковий запис. І остання синхронізація. І ось тут є статус, і бачите, є схвалені і очікують схвалення. Ми, як адміністратори, можемо зробити такий функціонал approve. Мається на увазі, коли користувач встановлює собі Google Device Policy, неважливо там на Android чи на iOS, перш ніж отримати доступ до корпоративних додатків, йому потрібно отримати approve, згоду від адміністратора, що він може використовувати цей пристрій і використовувати його під цим профілем. Це дуже крута фіча. Якщо ми кажемо про там навіть корпоративний сегмент, то там завжди використовують функцію approve пристрою. Ми як адміни можемо вибрати цей пристрій і, наприклад, схвалити пристрій. Таким чином автоматично буде йти синхронізація і користувач отримає доступ до корпоративних додатків. Це якби такий наступний рівень безпеки. Наприклад, ми розгорнули Google Device Policy, там налаштували якісь політики, заставили наших користувачів поставити пароль на наші пристрої. І перш ніж вони отримують там доступ, їм потрібно зробити останнє, це отримати згоду, схвалення від нашого адміністратора. Тому також рекомендую завжди давати approve, якщо не помиляюсь, це знаходиться в налаштуваннях, налаштування універсальні. І безпека. І ось тут дозволи для пристроїв. Натискаємо «Вимагати підтвердження від адміністратора», і ось тут ви можете вказати пошту, на яку буде приходити повідомлення про те, що якийсь користувач залогінився з такого айпішнику, з такого девайсу в обліковий, в корпоративний запис, так? І ми як адмін можемо перейти в консольку ось цю, продивитись, дізнатись трошки більше про наш девайс, наприклад, якщо це мій девайс, то ми бачимо там тип керування, синхронізація, інформація, тип, операційна система, назва і так далі, статус шифрування. І можемо обрати одну із опцій. Також крута фіча, наприклад, якщо девайс було втрачено, то ми можемо зробити вихід з облікового запису користувача. Йдемо далі. Мобільні пристрої. Те ж саме. Ми також можемо як адміністратор заблокувати пристрій. Тут мається на увазі, що ми не повністю заблокуємо його. Так, що, наприклад, користувач навіть не зможе розблокувати його, а ми заблокуємо його для використання нашим обліковим записом, що якщо користувач
йде в корпоративний додаток, наприклад, Gmail, то в нього буде помилка, що буде повідомлено, що його девайс заблоковано. І також те, що я казав, є два типи видалень даних. Стерти дані для облікового запису мається на увазі, що ви видалите саме корпоративну директорію. І стерти дані на пристрої – це, по факту, скинути його до заводських налаштувань. Скинути пароль пристрою. Дуже крута фіча, наприклад, якщо девайс було скомпрометовано, то ви можете скинути пароль на цьому девайсі. Заблокувати – це те ж саме, що я казав. Видалити пристрій мається на увазі, видалити його з консолі адміністратора і переглянути відомості про аудит, подивитися, які дії виконувалися на цьому пристрої. Як бачите, для мобільних пристроїв трошки більше інформації, там безпека пристрою, інформація про пристрій, навіть імеї прописуються, але хочу сказати, що не в багатьох девайсах, якщо використовувати, наприклад, такі девайси, як Xiaomi чи Huawei, то, на жаль, Google з ними дуже погано співпрацює. Тому що ці девайси, вони не зовсім, у них встановлений Android, але в них є специфічний код в їх операційній системі, який якраз таки дозволяє Google гарно працювати. Я не можу точно сказати, які саме версії, це було точно, з мого досвіду, більшість проблем це з пристроями Huawei, вони там у 80% не працюють добре з Google, мають на увазі, що дуже багато помилок і так далі, і так далі. І пристрої Xiaomi. Huawei та Xiaomi, вони, на жаль, під час їх налаштування виникає дуже багато помилок. Так, колеги, підкажіть, будь ласка, чи є у когось якісь питання? Ага, бачу, є питання. Давайте на нові подивимось. Чи автоматично пристрій? Так, можна автоматично авторизувати. Де можна дізнатися, з яких IP-адрес заходив користувач? Ви це можете дізнатися за допомогою журналу аудиту. Ми його будемо розглядати в наступному тренінгу. Але щоб продивитись айпішник, потрібно перейти в репортинг. Давайте трошки ось тут створення звітів, аудит і аналіз. І ось тут ви можете знайти події. Наприклад, події, якщо я не помиляюсь, пристрої. І в пристроях у вас буде інформація щодо девайсу користувача. Статус пароля, дата реєстрації. Але це вже буде в наступному тренінгу. Дуже цікаве питання щодо реєстрації хромбуків та встановлення централізованих додатків. Так, ми будемо розглядати хромбуки. У нас, я бачу, що вже не залишилось часу. Тому ми хромбуки також будемо розглядати на наступному тренінгу. Запис окей. Де дізнатися, які налаштування можна налаштувати до конкретних програм? Я на попередньому мітингу поширював вам справку Google, де ви можете знайти будь-яку інформацію. Там всі сервіси, навіть YouTube, навіть Classroom. Ви можете прописати якісь головні слова, наприклад, додатки чи додавання додатків в консолі адміна. І там ви зможете продивитись всі додатки та їх налаштування. Ні, запис ми не відправили.
Ми з колегами поговоримо, як це зробити більш зручніше для всіх. Проблема виникає, коли нічого не дасть. Включити групу на хромбосі, але якщо зайти під особистим аккаунтом, то під корпоративним аплікейшн. Давайте це, Павло, краще цей вопрос можете, це питання задати нам на адрес підтримки. Я зараз його напишу. Fresh.com, так. Це адрес нашої підтримки. Наші хлопці допоможуть вам з вирішенням цієї проблеми. Колеги, підкажіть, будь ласка, чи є ще у когось якісь запитання? Є, ви не дотягли там трохи. Стосовно встановлення додатків на пристрій красачів, чи можна застосовувати якісь фільтри, на які саме телефони ми будемо встановлювати додатки? Наприклад, щоб визначити, чи не замало місця у користувача, і ми не забрали останнє місце в нього. Ну, наприклад, місця вистачає для встановлення додатків, але після цього вже буде замало. І в нього почнуться проблеми. Ну, це стосується здебільшого студентів, бо все ж таки телефони, ну, в принципі, викладачів, все ж таки телефони бувають різні і з маленькими характеристиками. То це було б добре, якщо таке є. Ні, на жаль, такого немає. Це дійсно є така проблема, що, наприклад, у нас може бути якась підбірка наших додатків, а користувача не буде достатньо пам'яті. Так, на жаль, ні. Ми не можемо продивитись. Тут потрібно саме з користувачем продивитись, чи є така можливість. Чи є тоді можливість якось Гуглу про це сказати, що ми хочемо таку можливість? Ну, якщо в нас стоїть Device Policy, то він вже знає, скільки місця, то це просто фільтр, який працював би. Ну, якщо це стосовно Windows, то там за допомогою VMA і фільтрів, там таке є групові політики, ми можемо налаштовувати. То було б непогано і тут таке мати. Ну, це процес не швидкий. Я думаю, що, можливо, Google вже знає про цю проблему, так? Тому, ну, в принципі, така можливість є. Я не пам'ятаю, є якась форма. Можливо, не зараз, якщо це довго шукати, щоб просто на наступний раз ви просто підготували адреси сайту, де можна це сказати, Google про це повідомити. Так, так. Я спробую знайти це посилання і відправлю вам. Дякую. Так, будь ласка. Там ще питання були. Так, можна питання? Так. От ви показували, що налаштовувати можна там додатки відносно, я так розумію, аккаунта, який ми надаємо. А от як це інтегрується з тим аккаунтом, який вже користувач вже використовує? І якщо у нього там Telegram встановлений, і ми там сказали теж поставити Telegram, то там ще дали обмеження на нього, як це буде пов'язано з тими налаштуваннями, які були у нього попереду? Різні директорії. Як я і казав, що під час розширеного управління створюється окрема директорія. Якщо ви додаєте, наприклад, два робочі профілі, то це будуть дві різні директорії на вашому пристрої. Тому вони будуть незалежні, і у користувача буде встановлено, наприклад, три телеграма, там, наприклад, персональний першого профілю зі своїми налаштуваннями і іншого профілю з іншими налаштуваннями. А це буде підтримувати усі девайси або ні? Не розумію, вибачте. Ну, версії Android, з якої версії Android це підтримується? На жаль, не готовий зараз відповісти. Якщо не помиляюся, це підтримується з Android, можливо, 9.0 чи 8.0 Oreo, якщо не помиляюся. Така можливість. Тобто, а як будуть тоді працювати версії нижчі?
Скоріше за все, де встановлюється девайс полісі, там і будуть підтримуватися. Це треба дивитися, на якій редакції встановлюється девайс полісі від Google. Да, спасибі, спасибі. А, ласка. Так, бачу, що запитань нема. Питання, скільки часу надається Google Workspace for Education Fundamentals безкоштовно? В консолі адміністратора є тільки запис, активний сеанс такого-то числа, але до якого не вказано. Угу. Цю інформацію ви можете дізнатись у мого колеги Олександра. Я можу поширити з вами його пошту. Тому що він більш компетентний в цьому питанні буде. Так, Інна. Доброго дня, скажіть, будь ласка, питання таке для новачків, які ще не зовсім адміністратори в Google Workspace. Одна людина реєструвала форму, яка була надана Міністерством освіти, і допустили десь помилку, чи в логіні, чи в паролі, що не можна тепер зайти в консоль адміністратора. Ви зі своєї сторони це не можете побачити і змінити, наприклад, чи побачити, який це був логін і пароль, чи змінити на такий, щоб ми могли туди зайти? Чи потрібно нам вдруге перереєстровувати навчальний заклад? Угу. Ну, якщо у вас вже був зареєстрований Workspace і він знаходиться в управлінні нами як реселером, то ви можете просто написати моєму колезі OC, я ось поширював його пошту, вказати назву домену та описати проблему. В нього буде доступ, ну, якщо ви працюєте саме через нас як реселера, в нього буде доступ, і він зможе вам дати логін, там, скинути пароль і так далі. Добре, дякую. Так, будь ласка. Це нам потрібно вдруге реєструвати, чи ще один домен? Якщо не пройшло, наприклад, 30 днів, після того, як ви там зареєструвались, то не потрібно буде. А якщо більше, то вже потрібно дивитись, тому що в деяких випадках Google автоматично видаляється цю консоль, в деяких ми чистимо, якщо ми не бачимо активності ніякої. Тому краще проконсультуватись з моїм колегом Олександром. Зрозуміло, дякую. Угу, будь ласка. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо ми реєструвались напряму в компанії Google, то ви не являєтесь нашим реселером? Чи також ви можете так обслуговувати? Так, ми нашим реселером. Якщо ми напряму реєструвалися в Google. Але наскільки я знаю, Google не передав частину засадів, тому можливо, ви можете не знаходитись під реселером. Цю інформацію краще, ви навіть, якщо не помиляюсь, можете цю інформацію перевірити в консолі адміністратора в пункті платежі. І ось тут план оплати, ви побачите, хто є вашим реселером. Чи Google, чи, наприклад, TechSuite, чи CloudFresh. У мене пише, що Google, і пише, що безкоштовна версія. Це означає, що ви напряму з Google працюєте, і в нас немає доступу ні можливості, наприклад, там допомогти якось. Зрозуміло, ну, якщо... Так, але в принципі є можливість перевестись до нас. Також мій колега Олександр може допомогти. Ваша колега. Так, будь ласка. OC CloudFresh. Так, бачу запитання ще. Зараз стоїть політика керування пристроями сна. Якщо перемикнути на розширену, що відбудеться з корпоративними аккаунтами, які вже встановлені на телефонах? Загальна. Ну, якщо ви не встановили Google Device Policy, то у всіх автоматично заблокує доступ. Тому, як я і казав на тренінгу, перед тим, як вмикати розширену політику, потрібно встановити всім користувачам Google Device Policy. Ну, якщо їм потрібен постійний доступ з пристрою, наприклад,
то краще це зробити до увімкнення цієї опції. Але можна, в принципі, і після, якщо там це не дуже, як то кажуть, терміново, що потрібно використовувати там корпоративні додатки на пристрої. Так, бачу, що питань немає. Так, Тетяна. Доброго дня ще раз, Максим. А скажіть, добро. Будь ласка, в нас таке є питання. Я щодо створення звітів. Ми щодня намагаємося створювати звіти по роботі з використанням Google Meet. І я звернула увагу на те, що у нас є похибка в часі. Тобто я намагаю, викладачі, студенти заходять там, наприклад, за розкладом до тієї чи іншої пари, а похибка є в годину, ну там плюс-мінус. Я вже звертала увагу на те, що який часовий пояс і все. Не можу зрозуміти, в чому проблема. Я, наприклад, звітую, бачу, що в мене, наприклад, група з викладачем заходить не за розкладом, ну не о 9, наприклад, а в звіті я бачу 10, 10, 15. З чим це може бути пов'язано? Ну, це 100% пов'язано з часовою зоною. Потрібно подивитись, яка часова зона стоїть. Ну, дивились, да. В консолі адміна. Придивитись. І також звірити її з часовою зоною користувачів, тому що, ну, оскільки вони відрізняються, і інструмент трекає саме логи тих користувачів, тому він і буде відображати, в принципі, логи. Але якщо не помиляюсь, там є автоматичне перетворення, ну, наприклад, коли там у користувача інший часовий пояс, то вам, у вас стоїть ваш, наприклад, і Google автоматично відобразить інформацію для вас, наприклад, що для вашої часової зони. Це там можна в налаштуваннях, да, десь подивитись? Бо я так, в налаштуваннях аккаунту. Зараз, секундочку, не та консоль. Налаштуваннях облікового запису, і ось тут подивіться, профіль та часовий пояс. Добре, дякую дуже. Будь ласка. Добре, тоді. Всім тоді велике дякую. Дякую, що прийшли на тренінг. Ага, так бачу ще Ольга. Давайте ще Ольгу запитаємо. Скажіть, будь ласка, а якщо у нас навчальний заклад... Відбулася зміна в назві навчального закладу. Чи обов'язково потрібно змінювати домен? Ні, якщо ви не хочете змінити електронну адресу. Тобто не обов'язково? Не обов'язково, так. Добре, дякую дуже. Але ж ви там можете, якщо вам потрібно все ж таки домен змінити, можна ж псевдонім просто додати і буде новий. Але ж реєструвати домен потрібно в DNS-хостингу. Так, так. Ясно, ми, так, ми в п'ятницю скинемо записи з попередніх мітів, і ми також на попередньому мітингу обговорювали щодо доменів, як їх додати, ну, якщо, наприклад, у вас буде потреба. Так, окей, давайте, Крістіна. Вибачте, не побачив. Так. Вибачте. Так, в мене таке запитання. У нас може статися так, що з тим хостером, в якого ми зараз, ну, винаймаємо хостинг, можемо розірвати з ним договір. І, виходить, в нас буде тоді зміна і домену, і хостингу, чи це вплине на нашу електронну, ну, на наш Google for Education? Якщо не помиляюсь, то ви повинні використовувати спеціальний домен, там де edu.ua, для того, щоб отримати безкоштовну версію. Але я тут можу помилятись, звісно, це може вплинути, наприклад, на отримання самого безкоштовного воркспейсу. Тут вам потрібно це запитати у мого колеги Олександра. Ми підтвердили наш домен, і ми реєструвалися через Google, ми передавали наші права вам як ресейлу. Тобто все у нас пройшло, у нас, якщо можна побачити, у нас власний домен, тобто він ніяк не пов'язаний ні з Google.
Ну, ми може статися так, що ми з нашим хостером розірвемо. А там в нас на тому домені і сайт наш лежить, і все. Тобто ми робимо прив'язку до сайту. Чи доведеться нам потім перереєстровуватись, чи можна буде дійсно, як ви сказали, просто нам псевдонім зробити? Ну, якщо, наприклад, ви тільки не хочете працювати з цим доменним реєстратором, ви можете зробити, наприклад, трансфер домену. Ну, наприклад, щоб не видаляти цей домен та не втратити його, ви можете зробити трансфер на інший доменний реєстратор. Є така можливість. Чи, наприклад, купити інший домен і також додати його в консоль адміністратора і зробити основним. Сам домен, якщо ви його втратите, він може лише вплинути на роботу пошти. Що тут мається на увазі? Якщо ви я зараз секундочку сформулюю, вибачте. Якщо, наприклад, ви втратили доступ до керування DNS-записами, то і цей домен буде видалено, ви отримуєте помилки в пошті, і ви не зможете отримувати пошту, тому що, скоріш за все, цей домен видалиться, і MX-записи, які відповідають за доставку листів саме до Google аккаунтів, їх не буде, тому ви не зможете отримувати пошту. Те, що я в налаштуваннях зробила собі перенаправлення, що спочатку у мене на перших місцях стоїть стоїть пошта Google, да, що воно одразу йде на Google сервера, то воно все зникне, да? Тобто що не буде так, цих. Так, так. Пошта вам не буде приходити. Тому тут є декілька варіантів, як я сказав. Трансфер домену ви можете, купити можете будь-якого провайдера, а постити за вами рішення. Угу, зрозуміло. Дякую. Да, будь ласка. Оксана. Доброго дня. У мене майже схоже питання. Єдине, що ми розробляємо новий, на іншій платформі сайт навчального закладу, так? І відповідно, я майже все відповіді отримала, але якщо питання будуть у саме трансфері, з ким можна поспілкуватися? Вибачте, трансфері Google Workspace? Так, вибачте, ви маєте на увазі трансфері Google Workspace до нас як реселера? Відповідно, дивіться, ми, виходить, реєструвалися, підтверджували свій домен. Вірно? Якщо ми змінюємо сайт навчального закладу. Скоріше за все, так. Насправді ви можете використовувати сайт на одному домені, а мати Google Workspace на іншому. В принципі, це тут не завадить отримувати нормально повідомлення на ту почту, якщо ми не повністю не там не припинимо роботу, так? Да? Дивіться, якщо це два різні домени. Домен, на якому знаходиться ваш сайт, він окремо управляється, і домен, на якому зареєстрований Workspace. Це два різні домени, вони не пов'язані ніяк, тому ви можете для Workspace там прописати необхідні записи, і все буде окей. Єдине, що де може бути підводний камінь, в тому, що якщо я не помиляюсь по Education, тут мій колега підкаже Олександр, то сайт і Google Workspace, вони повинні бути під одним доменом, щоб отримати Workspace. Так. І тому може виникнути така ситуація, якщо ви зміните, наприклад, домен сайту, і Google почне перевіряти вас, наприклад, він побачить, що тут домен один, тут взагалі інший якийсь, і він може не опробувати безкоштовний education. Тому я б краще дочекався до моменту апрову Google, поки він скаже, що так, ви можете використовувати, а вже після робив інші якісь дії. Дякую. Так, будь ласка.
Так, ти згодна. Добре, тоді, колеги. Ще раз всім дякую, що прийшли на тренінг. Сподіваюсь, він був корисним для вас, і ви знайшли щось необхідне для себе. Хочу вам побажати гарного та безпечного дня. Бережіть себе та близьких. На все добре.